Всеукраїнський спецкурс з респіраторної підтримки для медиків 20 квітня стартує на сайті MedVoice. Курс безкоштовний, лекції триватимуть протягом 5 днів по 2 години щодня. Організатори обіцяють чимало корисної теорії та практичного досвіду з респіраторної підтримки. Лектор курсу – дніпровський експерт і доктор медичних наук Денис Сурков. Особливу увагу спікер приділить питанням підтримки пацієнтів з COVID-19 та поділиться закордонним досвідом колег. Наразі на курс зареєструвалися близько 7 тисяч учасників. Сложно предпринимателям оставаться в тени, в стороне, когда это их прямая, наверное, не обязанность, но желание помочь хоть как-то нашему обществу, поддержать врачебную сферу. Это must have. По началу карантина, естественно, у нас были еще запланированные мероприятия, но мы их перенесли в онлайн-формат. И как и вся медицина, это очень многогранная область, сфера, где нужно постоянно удосконалювати свої знання. Принципи, як проводити штучну вентиляцію легень взагалі, при різних захворюваннях, при різних пошкодженнях, і там будуть окремі висвітлені питання стосовно коронавірусної пневмонії. Існує певна низка суспільств, європейських, американських. Вони постійно публікують рекомендації, протоколи про Організацію охорони здоров'я, постійно проводяться там вебінари.